У нас було трошки часу подивитися твій кабінет. Угу. У мене перше враження – це кабінет русофоба. Ні, це кабінет сучасного українця. Угу. Давай покажемо для початку, який пароль на Wi-Fi. Дуже підступно з твого боку. От погоджуюсь, що да, пароль дуже русофобський. Дуже русофобський. Я надихнувся 24 лютого, і ми тоді призначили одразу цей пароль, тому що тоді всі були на матюках і ну, на таких емоціях, що. І потім просто не стали міняти, він має право на життя. Угу. Друга русофобська деталь – це карта. Ланди окупації Брянської та Гомельської областей. Ну, це жарт. Ну, це ж, знаєте, є у військових такі патчики, морал патч. Вони якби просто не несуть ніякого сенсу навантаження, просто посміятися. Це не більше, ніж гумор. Не більше. Ну, бюст Бандери, так? Це подарунок, так. Да, це подарунок. Мені брат подарував на Новий рік. Логотип сосниці. Легко запам'ятовується заснування. 1, 2, 3, 4. Є фотокартки, є фотокартка зони АТО. Це, до речі, за спиною Донецьк. Тут у фотографа за спиною Донецьк. А де це я? А ось я, ось командир. Наш командир загинув у 22-му році. Підполковник Оваров Олександр Михайлович. Це одна із твоїх найболючіших втрат. Одна із, але я вже, скажімо, поховав 4 друзів. Останнього, останній мій друг, однокласник, загинув 2 жовтня 23-го року. Безпілотник. Що це? Звідки? Це подарували мені. Це подарували мені цей безпілотник. Я так розумію, що це розробка науково-дослідного інституту, який один базувався раніше на території області. Угу. Ну, тобто це наша мова. Да, це український безпілотник, да, так? Да. 10 листопада на Кабміні з'явилася новина про те, що погодили твоє звільнення з посади керівника Курюківської РВА. З чим це пов'язано? Певно з тим, що я написав заяву про звільнення. Є ж певна процедура звільнення голів районних державних адміністрацій та начальників районних військових адміністрацій. Там смерть, заява, недовіра за їх закінчення сроку повноваження президента. Як бачимо, що цих всіх немає, тому шляхом виключення простих логічних там процедур можна дійти висновку, що це була заява. Що писали в інтернеті і що ми зрозуміли з коментаря Чауса? Те, що ти йдеш на підвищення. Як мінімум, ти залишаєшся в команді В'ячеслава Анатолійовича Чауса. Це правда? Насправді, рано ще щось коментувати, поки немає офіційно якогось мого рішення. Ну, є багато пропозицій, надходять з різних місць. Зараз я визначаюся, там певні процедури. Там. І як тільки я ухвалю рішення, ви про це дізнаєтесь. Тут нема ніяких, скажімо, секретів. Там, чи просто це певна, я б сказав би, корпоративна етика. Також писали про те, що ти претендуєш на посаду заступника голови, заступника начальника обласної військової адміністрації. Чи правда це? Повторюсь, було багато пропозиції, я зараз визначаюсь. А де хоча б хотілося працювати? Над чим хотілося працювати? Хотілося б працювати там, де я буду максимально корисний для своєї держави. Ти бачиш таке місце? Поки що складно сказати. Є певні пропозиції, які я розглядаю, про які, ну, зарано ще говорити. Це точно історія не про звільнення, що ти не справляєшся, умовно кажучи. Тому що Чаус в коментарі сказав, що навпаки справляєшся і все дуже добре. Я працюю над підсиленням команди. Вважаю, що Іван Олександрович себе зарекомендував дуже якісно під час повномасштабного вторгнення на Чернігівщину, яке було. І зараз на роботі на посаді керівника Курюківської районної військової адміністрації. Я вважаю, що Іван Олександрович готовий до нових викликів. Я не бачу коментарі Вячеслава Анатолійовича. Ну, якщо це так, то я дякую Вячеславу Анатолійовичу за такі коментарі, за високу оцінку моєї роботи. Ти на посаді, тебе призначили на посаду буквально за місяць до повномасштабного вторгнення. 25 січня президент підписав розпорядження про моє призначення. 28 січня я приступив до виконання обов'язку голови районної державної адміністрації. Як оцінюєш цей період в своєму житті? Бентежний. Крім того, що це абсолютно висока відповідальність, більш скажімо, якісь деталі. Найважчий день. 24 лютого. 5 ранку. Я можу передень розказати. Це була велика нарада в обласній державній адміністрації. Були всі представники силових органів, правоохоронці, військовослужбовці і так далі. Ми говорили не про війну, ми просто говорили, тоді якраз розгорталися сили територіальної оборони. В цьому контексті всі говорили, ніхто не говорив, що завтра війна. Тобто я не знав. Якщо там багато хто розказує, що хтось там знав, хтось от. Я
З третьої форми допуску, з посадою керівника району територіальної оборони, я не знав, що завтра війна. Ми їхали назад з водієм, і водій питає такий, так, а що це завтра війна? Я йому, ну, жартома, кажу, Юрій Миколаївич, якщо буде війна, до вранці мене розбудете. Ну, і їдемо далі. П'ята ранку, мені телефонує водій, кажу, там гупає. Я виходжу на балкон і все відразу розумію. Відкриваю чати. Всі там обстріляли Дніпровське, там щось по прикордонникам. Для мене все ясно. Перше, що я зробив, повторюсь, я це казав в інтерв'ю, що я розбудив своїх сусідів, у яких тільки-тільки народилась маленька дитина, і порадив їм там вберегти своє життя умовно. Зібрав баул з речами і прийшов на роботу. Ми готувались до оборони. Ось. Все. Далі все як один день. По кінець квітня, певно. Поки вже я трішки-трішки, скажімо, відновився і війшов в якийсь в ритм нормальний хоч щось. А от це от 24 лютого по, скажімо, умовно 30 квітня, це все як один день змазаний. В якому стані зараз район? Негатив зрозуміло. Прикордонний район, обстріли і все інше. Що позитивного бачите? Ну, хіба може війна щось принести позитивне? Крім того, що ми всі об'єдналися, як ніколи. А позитив? Я не бачу позитиву. Ну, люди постійно в стресі. Люди напружені, і росіяни постійно нам підкидають різні псохи, то про танки, то про ще щось, то про якісь там витягнуті з пальця якісь надумані корупційні скандали, що не дають спокійно нам жити навіть тут на прикордоні. Ну, тобто позитив, повторюю, що який може бути позитив від війни, не знаю. Можливо, економіка якось там по-іншому, нові можливості відкрилися. Якщо глянути на карту, то ви побачите, що ми в логістичному кінці. Якщо ми кажемо, що ми не можемо навіть садити певні породи зернових там, чи якісь СГ-культур на кордоні, тому що вони високі. Це вже певні обмеження. Якщо ми говоримо про прикордоння там, до 10 кілометрів, то взагалі нам складно там обробляти землю, тому що постійні обстріли і так далі. Ну, бізнес звідти максимально йде. Ми ж можемо їх зрозуміти, коли там у нас є багато випадків, коли росіяни постійно обстрілюють техніку, ну, там, де вона місця зберігання. Ми бачимо по сусідній Семенівці, якщо прилітає. Семенівка там 7 кілометрів плюс-мінус до кордону. Звісно, є проблеми. Яка зараз ситуація на кордоні? Що ми зараз бачимо зі зведень? Да, частіше про обстріли, рідко ми бачимо про заходи ДРГ. Наскільки воно ну, проблема є, це загальний відомий факт, вже тепер, що проблема є менше в Корюківському районі, тому що у нас, скажімо, нема сприятливих умов для входу, називаємо це так, більше в Новгородцівському районі. Ну, якщо говорити, з початку року у нас було близько 170 обстрілів нашого прикордоння. І там до 2000-2500 приходів. Тобто обстріли і приходи ми розуміємо. То про що говорити? Звісно, є певна, скажімо, небезпека на кордоні, є певна динаміка з відселення. От ми можемо взяти, до прикладу, Єліни. Там зараз живе 3 людини. До речі, і наш друг Толя помер. На жаль. Да, Савченко Анатолій, яким ми тоді спілкувалися, він помер. От, людей троє залишилося, було 150. Тобто так само там Клюси, Хрінівка, там залишилось по 3-5 людей, там уже майже нікого не залишилося. От це наслідки війни. Люди переїхали, втратили житло, втратили нормальні умови, до яких вони звикли. От. Такі, ну, в цілому, скажімо, да, обстріли є, але не буду говорити про наступ танків у 4-й ранку, ну, то це не актуально. Це одна з найпопулярніших ПСО. Да. Одна з найпопулярніших, давайте да, скажемо про це голос, що це одна з найпопулярніших ПСО. Також скажу, що ДРГ не прориває лінії оборони. Якщо ми говоримо в контексті інформації, коли ви чуєте про те, що ДРГ прорвало лінію оборони, то ДРГ не прориває лінію оборони, ДРГ заходить тихо. Якщо ви чуєте, що це хтось прориває лінію оборони, то це відверта брехня. Ну. Якщо ми говоримо про напади з Білорусі, повторюсь, це моя улюблена теза. Ми, Крюківський район, не має кордону з Республіки Білорусь, тому нам не варто боятися. Наскільки ми говорили про часті обстріли, про часті заходи ДРГ, наші росіяни це роблять? Який сенс в цих діях? Один, стягнути наш, скажімо, військовий потенціал тут, тримати постійно в напрузі. Це раз. Щоб ми не розслабились тут і там певні, скажімо, підрозділи, можливо, це моя думка, не перелакували там на схід чи на південь, там, де йдуть бої. Друге, щоб просто ускладнити життя, тобто
місцевому населенню. Ну, як мінімум, якийсь переїзд – це затрата також певного ресурсу. Вони ж працюють вдовгу. Ми можемо довго займатися шапкозакидательством, розказуючи, що там вони, типу, Росія дурачки. Ні, вони мислять системно, вони розуміють, і вони грають вдовгу. Тобто вони виснажують навіть певний ресурс. Там. Може, можливо, як варіант, роблять якусь буферну зону для якихось подальших можливих дій. Тобто, я ж не бачив плану Генштабу Русні, тому, скажімо, точно сказати не можу, але думки от такі. Ну, вони стріляють то, що вони можуть стріляти. Все. З точки зору того, що дуже багато інформації, що вони там зайшли туди, зайшли сюди. Наскільки це часто стається, їхні заходи? Я можу сказати про свій район. У мене одиничні випадки. У моїх північних сусідів трішки гірше. Але корпоративна етика не дозволяє мені коментувати іншу зону відповідальності. З точки зору ти, ветеран АТО, ветеран бойових дій в Україні. Учасник бойових дій. Учасник бойових дій. Що тобі зараз нагадують ці бойові дії, які є на північних кордонах? Це схоже на АТО там, 16-17 рік? Чи це щось інтенсивніше і жорсткіше? От, скажімо, зараз те, що ми говоримо про кордон, ну плюс-мінус там 17-18 рік. В 15-му було гарячіше набагато. Коли я служив, було гарячіше. Тобто в чому схожість? Ну, в інтенсивності, скажімо, обстрілів. Тобто поодинокі обстріли, десь хаотичні, десь прицільні, десь просто будоражащі, турбуючі, десь конкретно по хатам людям приїжджає. Ми знаємо випадок, страшний випадок лютневий цього року в Єріно, коли людям прилетіло в погріб, загинуло 4 людини. Чи це був хаотичний, чи це був прицільний вистріл. Знаєте, воно доля така, що люди заховалися, як радять всі, в погріб. Прилетіла міна в погріб, вони загинули. Аби вони були в хаті, аби вони були на подвір'ї, вони вижили, а вони були в погрібі. От бачите, я просто. Я не можу відповісти, можу тільки здогадуватися. Повторюю, що я ж не бачив планів Генштабу, що вони собі там задумали. Іноді їхні дії просто лозіці не піддаються. Ну ці колони по 300 одиниць, то ну, до чого це так само і тут. Що зараз відбувається на кордоні з нашого боку? Я бачив фотографії зубів дракона, я бачив фотографії оборонних укріплень. Це щось нове, що ми зробили, так? Так, да, це нове. Дивіться, ми ж процес. Це триваючий, він не зупиняється. Постійно щось додаємо, постійно щось укріплюємо. Тобто, починаючи з деокупації, з 3 квітня, ми постійно нарощуємо спроможності на кордоні, постійно щось добудовуємо, добудовуємо, добудовуємо. Цей процес, знаєте, він його закінчити неможливо. Ну, чим більше ти копаєш, тим більше шансів у тебе оберегти своє життя. От і все. Наскільки потужні ці фортифікаційні укріплення, знову ж таки, якщо порівнювати з твоїм досвідом, АТО, 16-17? Аби, от, якщо ми беремо ті, які на фотографіях, ви кажете, аби такі позиції були у мене в 15-му році, я був би найщасливішою людиною у світі. Тобто ну, рівень інженерних загороджень, рівень там комунікацій, того іншого, укріплень, ну він дуже, дуже хороший, дуже хороший. Зуби дракона. Наскільки це масово і на що вони потрібні? Тому що коли росіяни ставили зуби дракона, багато коментаторів писали про те, що сміялися з них, що це їм не допоможе, не захистить. А тут ми симетричні дії робимо на своєму кордоні. В чому сенс? Я ж, скажімо, не фахівець в галузі інженерної справи, але можу із свого боку, як, скажімо, учасник бойових дій, думку свою сказати. Ну, то ви ж не були біля зубів, чи ви були, бачили їх? Ну, ви уявляєте, яка це, що це багатотонна конструкція? Вона зв'язана між собою там сталевою проволокою. Я чув, так, дійсно є версія про те, що там воно дуже просто прибирається. Ну, для того, щоб її дуже просто прибрати, треба як мінімум затратити деякий час цій техніці, щоб це прибрати. І поки вона там застрягне на цей деякий час, це буде хвилина, дві хвилини, щоб прибрати цю інженерну загородження, то вона стане ціллю. От і все. Ну, тут проста, скажімо, просте військове правило. Ти зупинився, ти затримався, ти помер. Все. Ну, слід зауважити, що всі ці ж обладнання, інженерні споруди, вони всі ж визначаються військовим командуванням. Це не прихоть моя чи обласної державної адміністрації військової. Будуть ще продовжуватися далі заходи по дообладнанню кордону? 100%. Ну, і повторюся, я ж сказав, що цей процес триваючий. Він постійно триває. Він не зупиняється. Наскільки це нас захистить, умовно кажучи, ці лінії оборони від повторного вторгнення, від можливості?
ну я ж не знаю, чи буде повторне турнір чи ні. Ну, то, це точно збільшить ймовірність захисту наших людей від атаки росіян, якщо вона має місце бути. Ну, ми так, у вас є яка інформація? Ми така інформація. Це про російські ПСО, так, які у нас періодично раз на 2-3 місяці вони планують вторгнення. Ні, це будь-яка ямка в землі, вона вже покращує захист кордону. Ну, банально. Тому чим більше ямок, тим краще. Ну, все. Це просте, кажу, це проста солдатська правда. Які твої прогнози по розвитку цих прикордонних територій, які є зараз в Корюківському районі, в Новгород-Сіверському? Колись ми розмовляли, ти говорив, що це є при затяжній війні, є всі шанси для них стати сірою зоною. Чи стається так зараз? І чи довго це буде? Ми можемо ж просто поговорити цифрами. Ну, от, Єліно 150 людей, залишилось 3. Хрінівка там 60, залишилось 5. Клюси 100, залишилось 3. Це, що можна сказати на це питання. Ну, якщо так і продовжиться, то просто люди ж звідти виїдуть. Ну, я думаю, що життя важливіше, ніж 10 соток землі чи будинок мальовничо біля річки, на мою думку, так. Можливо, це є якісь там, скажімо, бачення чи стратегія росіян, щоб просто знелюднити цю територію. Наскільки у нас зараз велика ця сіра зона, яка зараз формується? Нема ще сірої зони. Люди скрізь живуть. У нас люди живуть скрізь. Я просто називаю населені пункти, які найчастіше піддаються обстрілам, де, скажімо, великий процент, максимальний процент відселення. Клюси, Єліно, Хрінівка, Сосновська міська територіальна громада. Скільки часу має пройти з подібною обстановкою, з подібною війною, а зараз нам прогнозують затяжну війну, на те, щоб ця територія перетворилася на таку сіру зону? Люди виїжджають на дистанцію велосипеда, щоб повернутися можна було приїхати попри. Тому якщо тільки, скажімо, ми розуміємо, що ситуація повністю стабілізувалась, там, ми перемогли, Росія розпалась, там, Путін вмер, просто привожу, то люди повернуться відразу. Не всі, але багато хто повернеться відразу. Ти прийшов на посаду спочатку в Корюківську міську раду, потім на посаду вже начальника Корюківської РВА, керівника району спочатку РДА, як один із небагатьох на той час чиновників, учасників бойових дій. Угу. Розкажи про свій бойовий досвід. Що це, де це було і в чому ця робота полягала? Та у мене була, по-моєму, відстрочка тоді, я міг не мобілізуватися, але я хотів служити, це була спецоперація. Як обдурити військкомат? Керівника свого з роботи. Він в п'ятницю поїхав, напевно, для його це буде сюрприз, публічно пише про це розказ. Він поїхав в п'ятницю з роботи кудись там. Я дзвоню в РТЦК, кажу, ти ще був воєнкомат, кажу, давайте везіть мені повістку швидко. Мені привезли, я розписався, він приїхав після того ж, кажу, Олександр Іванович, мені повістка прийшла. Типа, не переживай, ми що за вихідні там вирішимо. Кажу, добре. А в понеділок я вже на розпредпункті в обласному воєнкоматі. Це який рік? 15-й. І от це було 15-го. 15-го, 16-го, 17-го, 18-го я вже був в обласному воєнкоматі. Мене розподілили кулеметником. Я зрозумів, що це мені не подобається. А штат, який формувалось відділення розвідки. Я туди пішов до командира, кажу, хочу вас служити. Ну, кажу, іди пройди тести, там якісь психологічні, ще якісь. Пройшов, все, мене зарахували розвідником, розвідник-оператор відділення розвідки. Але це відділення розвідки не лінійне, як таке. Тут відділення, це сержант керує, у нас майор керував нашим відділенням. Я заїхав в зону проведення антитерористичної операції 2 липня 2015 року. Зона відповідальності, населені пункти Березове, Тарамчук, Славне, Мар'їнка. Це вся передня лінія, нуль. Це всі населені пункти. Тоді, наскільки я пам'ятаю, вони намагалися, росіяни ЛДНР намагалися штурмувати Мар'їнку. Мар'їнку, так. Тоді вони були взяті вогневий мішок і знищені там передові підрозділи. На цьому все закінчилось. Ти це застав? Ні, ми якраз були в учебці. Ми про це говорили і ми розуміли, що це наш напрямок. Ми розуміли, куди ми їдемо, і ми розуміли, що це наш напрямок. Але обстріли були, скажімо, ну майже щоночі. Міномети, в основному, як правило, там десь танки. Це якщо ти чуєш, що засвистіла турбіна, тобто завівся танк, все, значить треба кудись ховатися. Чому далі полягала служба? Потім були певні, скажімо, перетурбації військових частин з однієї в іншої, і мені запропонували посаду, скажімо, більш не бойову, а оперативну. Вища, я став старшим розвідником, і робота, скажімо, була на умовно мирний, ну, трішки далі від нуля, територія там з населенням, оперативна інформація і так далі. Це останні там 2 місяці служби моєї. Службу закінчив 8 липня 2016 року. Рік і тиждень в зоні АТО.
Те, що ти розказав, в чому ця робота полягала? Що це треба було робити? Працювати з місцевими, втиратися в довіру і отримувати потрібну інформацію, заносити її в журнал розвідданих. То, мовно кажучи, вербувати місцевих? Не вербувати, а не обов'язково, якщо ти ж вербуєш, ти відкриваєшся. А не обов'язково відкриватися, ти просто там щось, якусь легенду в тебе є. Ти розкажеш там, не обов'язково розмовляєш і в контексті розмови добуваєш певну важливу для тебе інформацію з певними людьми. У військовій формі чи по гражданці? По гражданці, звісно. Звісно, по гражданці. Як це відбувалося? Можеш розказати, як це відбувалося? Умовно, ти прийшов у перукарню, заговорив там з кимсь, і все, там ви познайомились вечором, пішли там десь погуляли, попили каву і так далі, і тому подібне. Ну, це умовно, умовно. Тобто десь там з кимсь познайомив, десь там щось придумав, десь я тут переселенець, десь я ще там щось. І отак от з людьми. Ну, у мене комунікаційні навички були хороші, у мене там на той час у мене була ще гарна російська мова, і я міг там майже без акценту російською розмовляти, і це, скажем, ну, за свого. Так. І ти виходить, ну, тобто ти з якимось людьми налагоджував контакт, да. які їздили за лінію розмежування. В тому числі. Що зараз з тими людьми, які були твоїми інформаторами? З певними людьми я навіть зараз підтримую контакт. Вони там? Вони виїхали звідти вже. Ну, тобто вони на підконтрольній території? Да. Все-таки, якщо трохи привідкриваючи, що саме жирне вдавалося дізнатися? Де живе, де працює, наприклад, начальник так званої райвідділку їхньої Народної міліції. Я посаду не пам'ятаю, але якийсь жирний чел з Народної міліції ДНР. Його подальша доля мені невідома. Що з тих отриманих навичок, або бойових навичок, або навичок вивідування інформації місцевих, що ти в свою роботу у нинішню переніс? Багато чого. Ну, якась, скажімо, дипломатичність, я сказав би так, стриманість, нестандартний підхід до отримання інформації певної. Тут просто тут же легенди ходять про різних керівників. То що, наприклад, для мене була діч, коли розказував, що тут, наприклад, можна було в приймальні сидіти цілий день. Тебе запросили на прийом до голови. І ти цілий день сидиш в приймальні і чекаєш керівника. Він може вийти і сказати, а чого ви прийшли? А, окей. Ну, тобто це не повага. От повага, да. Повага. Угу. Думаю, що, ну, а так, скажу, повторюсь, ніяких надсучасних, модернових рішень менеджерських навряд чи я впровадив. Ще бойовий досвід, угу. Так, ото який був. Угу. Наскільки зараз часто згадуєш навички, намагаєшся їх осучаснити? Угу. Дійця, навички ці, вони архінеобхідні, тому що ми живемо поряд з Росією. І навички ці забувати злочин, я вважаю, тому що в будь-який момент вони можуть знадобитися. Розкажи, будь ласка, за зброю, що це? Це українська зброя, називається Z-15. Куплена вона 31 серпня 2019 року. Так склалося символічно, що 31 серпня – це День української зброї. Прийнято святкувати, і куплена вона на День української зброї. Наскільки крута штука? Абсолютно крута. Доводилось її застосовувати за призначенням? Умовно кажучи, не на стрільбищі. За призначенням вона мисливський карабін. За призначенням – ні. Вона може бути тільки оформлена як мисливська зброя. Тобто вона оформлена як мисливська зброя, але я не мисливець, хоча сім'я мисливців, я взагалі по звіру не стріляв з цією зброєю, тільки по картону. Вбивця картону. Ну, ти з нею всю блокаду відходив? Ні. Ні? Вона залишилася. Я пам'ятаю, коли я їхав в Чернігів, я клав зброю в машину, а міський голова Корюків, Кератон Артанович Ахмєтов, забрав, казав, тобі там дадуть. І залишив у Корюківці. І вона була в Корюківці. Вона була у нього? Ні, вона була не в нього, вона була у батька. Наскільки часто взагалі ти тренуєшся? Раніше дуже часто, зараз дуже рідко. Цей навик стрільби, він дещо втрачається. Тобто стараюсь просто підтримувати на рівні, але раз у квартал, певно, що раз у квартал тільки доводиться виходити, щоб просто виїхати і просто постріляти, я не кажу там про якісь вправи стрілецькі, а просто хоча б не забувати там звук пострілу, не забувати навички і так далі. Часто за ці півтора року виникало бажання там кинути посаду, піти воювати, реально воювати? Я скажу так, що всі мої хлопці, які з якими воював у 15-16 роках, вони воюють. Звісно, там якісь внутрішні були перестороги, а бажання там.
Один мій командир загинув. Він загинув 18 травня 22-го року під час оборони Харкова. Він був спецпризначенцем. От я про це дізнався тільки аж 30 травня. Я дізнався, брат його виставив фотографію, що з чорним кутом. Я телефоную, що Саша, да, Олександр Михайлович загинув. Справжній офіцер, бо він от нелінійний, він дослужився від солдата до підполковника. У нас є спілка АТОшна в Курюківська. Курюківська, да. І там 97% всі воюють. І, звісно, якийсь внутрішній дискомфорт є. Але я притримуюсь тієї думки, що рано чи пізно ми повоюємо всі. Це 100%. Хтось раніше, хтось пізніше. І ми постійно готуємось, я постійно готуюсь для того, щоб в будь-який момент я готовий піти воювати, тому що, ну, якщо час настане, ну, тобто не вагаючись, я за кордон не поїду і так далі. Тобто, ну, сенсу немає мені тут жити, тут живе моя сім'я. А думки, звісно, були. Твої прогнози. Скільки ще триватиме війна? Я не можу давати прогнози, слухайте. Можу сказати, що це надовго. Дійце, Росія нікуди не дінеться від кордонів. Ну, у нас в районі 55 кілометрів державного кордону. Вони ж в один момент не перетворюється в море, чи в океан, чи в ліс. От що стосується Чернігівської області, там, Сумської області, області, Харківської області, це нам на роки і десятиліття. І чим довше ми будемо пам'ятати, що Росія ворог, тим краще для нас. Як казав Леонід Данилович Кучма, це ж було вже. Ну, ми ж це проходили, слухайте. Ну, скільки разів Росія вбивала українців? Ну, це було десятиліттями, це було, ну, вона знищувала голодомори, репресії, розстріляне відродження. Я можу, Батуринська різня, ось недавно були роковини. Ми можемо продовжувати це довго. Якщо заглибитись в історію, ми зараз, якщо був би час, можемо безкінечно довго про те, скільки століть Росія вбиває українців. Постійно, постійно. От чи могли б в 30-ті роки ми подумати, що ми там через якісь роки замиримося з росіянами? Вони вбили мільйони українців, заморили голодом мільйони українців, просто. І ми там через якісь тут ці віночки, там, триєдине государство, ця прутня. Ну, тому нам, може, не війна, але в такий стан, що Росія ворог, чим довше, тим краще.